Друзья, добрый вечер. В Киеве ровно 20 часов, а это значит время личного мнения. И прямо сейчас будем выслушивать личное мнение Юрия Григорьевича Севрука, первого заместителя генерального прокурора Украины много лет, одного из самых заслуженных прокуроров Украины. Юрий Григорьевич, рады вас видеть. Здравствуйте. Доброго дня, чи вечора уже. Как ваши дела? Давно вас не видел, не слышал, не общались с вами в эфире. Чем занимаетесь? Что делаете? Перебуваю на карантині, провожу дистанційне заняття зі студентами. І трохи лікуюсь, бо захворів, а так все добре. Хорошо, а розслідуєте кого? Заочно. Розслідувати поки що немає повноважень. Да, тогда, друзья, прямо сейчас начнем. Призываю вас подписываться, заходить на Facebook-страницу Юрия Григорьевича Севрука, общаться с Юрием Григорьевичем напрямую. Это всегда очень интересно и максимально эффективно и эффектно, наверное, порой. Прямо сейчас поставьте лайк, нажмите кнопку подписаться. Нам с Юрием Григорьевичем важна ваша поддержка. А по поводу расследования предлагаю начать все-таки с указа президента Зеленского об отмене указа Виктора Федоровича Януковича. Ну, тут много аспектов. Хочу спросить ваше первое впечатление в принципе, как вы встретили эту новость и о чем вы подумали вот сразу, в тот же момент. Какая была первая мысль ваша? Цікаво. Я даже не пригадаю, яка перша думка була з цього приводу. Перше, що кожен орган державної влади повинен діяти в межах своїх повноважень. У президента вони чітко викладені в Конституції, статті 106. Якщо її з нею ознайомитись, то ну, немає повноваження президент скасовувати навіть власні укази, а не те, що попередник. Тому таке рішення, така думка викликає дуже великий сумнів і можливості виконання таких дій президентом України. Це була перша думка. А взагалі у нас в країні, для того, щоб вона існувала в будь-якій країні, повинна бути система стримування і противаг. Здержек і противовесів, як у нас називають. Тобто є декілька органів, які не дозволяють іншим органам порушувати закон, а у випадку порушення закону вживають необхідні заходи. Так от я бачу, що на даний момент ця система у нас ламається повністю. Комусь дуже не подобається, що існує така система, і треба її змінити. Це перше, що я зрозумів з того, що почув. У нас не буде нормальної державної влади, тому що буде знищена система стримування і противаг. Хтось хоче цю владу повністю зосередити в своїх руках і не мати за це ніякої відповідальності. На жаль. Скажіть, будь ласка, вам страшно ли, коли відбувається, ну ви як прокурор, да? Человек, который всю жизнь занимается законом, вам такие решения вас пугают или нет? Они должны лякать всех, кто живет в этой стране, у кого тут живут дети и будут жить дальше. На жаль, давайте пригадаем, как відбувалися попередні выборы. Был сериал «Слуга народу», все его подивились, потом были выборы, проголосовали за президента. Все добре. Але там в серіалі було після першого сроку досить непогані результати. Країна розвалилась, а президента направили відбувати покарання. Я не буду казати, що там сценарист написав, але таке враження, що хтось підштовхує Володимира Олександровича Зеленського по цьому шляху, надаючи неправильні поради або підказуючи. Чому я так вважаю? Я так розумію, що правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, СБУ, ДБР, визнали свою нездатність виконати обіцянки президента, що весна прийде, буде посадки. Ну, не можуть вони виконати цю обіцянку, і треба шукати інші шляхи, як задовільнити народ в цьому напрямку. Тому видумали історію з санкціями, які приймає РНБО. Колективний орган приймає рішення, зразу спрацьовує, підприємство закривається, рахунки блокуються, все добре. Забули тільки одне, що це все-таки орган при президентові України, координуючий. І всі рішення його набувають чинності тільки після затвердження їх президентом України. І єдина людина, яка несе відповідальність за всі ці рішення, не той, хто готував, не той, хто голосував, не той, хто приймав участь в засіданні РНБО, а лише президент України.
І тому вся відповідальність за всі дії, які вчиняються нібито на виконання рішень РНБО, лягає повністю на Володимира Олександровича Зеленського. І нічого з цим не зробиш. І якщо комусь це колись треба буде використано, воно буде використано. Тому що так склалося вже. Хтось переклав відповідальність своїх плечей, тобто керівництво СБУ, Генпрокуратури, ДБР переклало відповідальність на плечі президента України, визнавши, що воно неспроможне виконати обіцянки за команди. От і все, що я бачу з усіх цих дій, які відбуваються останні місяці. Ну і друге, всі ці рішення будуть заважати дійсно притягнути тих осіб, яких розповідають, що будуть притягати до відповідальності. Чому я так вважаю? Ну, після оголошення рішення РНБО, в якому визнано, що Медведчук чи ще хтось здійснює фінансування тероризму, це вже є підстава для внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводити розслідування. Не можуть тут уже проводити не оперативно-розшукові заходи, не може бути оперативно-розшукова справа, не контррозвідувальні заходи. Закон передбачає, виносьте і розслідуйте. Тому все, що було зібрано до цього моменту, навряд чи вдасться ввести навіть це кримінальне провадження. То, що розповідає, що СБУ там надало якусь інформацію, вона вже втрачена. Такими діями, фактично, доказову базу, якщо вона і була в цьому провадженні, знищена. І всю відповідальність приклали на президента. Цікава позиція. Хтось дуже гарно це використовує. Хто? Ну, хай розбираються ті, кому це треба розбиратися. Насамперед президент. Тому я вважаю, що хтось просто підказав неправильний шлях для того, щоб зняти з себе відповідальність і прикласти її на президента. Все. Що я бачу в усіх цих діях, які відбуваються останні часи. Тобто ви думаєте, що це реально якась маніпуляція? А це не маніпуляція. Пройшло 2 роки. Обіцянки передвиборчі не виконуються. Президенту доцільно спитати у тих, хто повинен їх виконувати. А чому? Ви все виступаєте, розказуєте, все добре, все покращилось, розслідування є. Де ж результати? Де ці посадки присловуті? А їх нема. І не може бути на даний момент, тому що так кримінальні провадження, як вони зараз розслідуються, вони не розслідуються, результату з них не буде. Справа Пашинського – це перший приклад. Виправдувальний вирок має. Тому і далі все буде відбуватися так само. А ті, хто займають посади, вони розуміють, що за це ж треба відповідати. Придумали шлях, як перекласти цю відповідальність на президента і обдурити народ, що ми ж таки вживаємо заходи. Все. Юрій, чому Володимир Олександрович на це погодився? Може таке, що... взяти це... Кажіть. Может быть такое, что Владимир Александрович в какой-то момент понял, что эти органы НАБУ, ДБР, СБУ, МВД, Генпрокуратура, новые органы, которые будут создаваться, этот БЭП, да, и так далее, и так далее, что они просто не справляются со своими обязанностями, поэтому это все пускай горит синим пламенем, а я, значит, сам наведу порядок, какой там инструмент у меня есть. Так, у нас есть РНБО, друзья, погнали. Я дуже сумніваюся, що це було так. Насправді, коли керівник держави бачить, що підлеглі йому керівники правоохоронних органів не справляються з виконанням своїх посадових обов'язків, їх треба міняти. Так відбувається в будь-якій країні. А не залишати їх на посадах, вишукуючи інші засоби, як виконати їхні обов'язки. Ось і все. Тому в даному випадку я дуже сумніваюся, що це рішення прийняв сам Володимир Олександрович. Чому хтось порадив? Хтось з зацікавлених осіб порадив. Тому що для того, щоб зняти з себе відповідальність і прикласти на нього. Все, що я бачу в даному випадку. Очень интересно. Щодо, щодо звільнення судді Тупицького, ви хотіли ще спитати? Да, да, зараз ми до цього перейдемо. Я, от, щоб закрити все-таки перший блок, хочу вас спросити, ісходя із свого опыта, да, понимания, ви все-таки чоловік, який, ну, наверное, чуть ли не лучше всех в стране разбирается в том, что можно принести в суд, в чем и как обвинить, да? Вот как вы думаете, через несколько лет, если Владимир Александрович не изберется, не переизберется на второй срок, а возможно и после второго срока, вот эта ситуация, она может догнать за это? Есть ответственность, там, превышение служебных полномочий и так далее, и так далее? Вот именно вот это. На сегодняшний день в сегодняшнем законодательстве Зеленскому светит уголовный срок? На сегодняшний день нет, потому что президент не может быть притягнутый до криминальной ответственности. После того, как он решил состав. После его закончения
Може. Чому я так кажу? У нас є розподіл повноважень між гілками державної влади. Втручання одної гілки в іншу поза межами її повноважень є порушенням закону. Це перевищення влади. А можна і більше статей придумати. В даному випадку є посягання на державну владу, тому що Конституційний суд є одним з представником державної влади, який повинен перевіряти законність всіх нормативних документів, які видаються в державі Конституції, в тому числі і указів президента. Тому зрозуміло, що між президентом, парламентом і Конституційним судом можуть виходити конфлікти, тому що Конституційний суд буде приймати рішення, які не подобаються іншим гілкам влади. Це безумовно є. Тому Конституція передбачила особливий порядок звільнення суддів Конституційного суду. Він прямо передбачений в статті 149 прим, яка була прийнята в 16-му році під час конституційної реформи, де передбачено, що рішення про звільнення суддів Конституційного суду приймається тільки Конституційним судом, двома третинами від його складу. І є підстави, в яких випадках це рішення може бути прийнято. Вони також викладені в цій статті. В будь-якому іншому законі, в повноваженнях президента в статті 106, таких повноважень немає. Тому в даному випадку виявляється, що на президента України поклали повноваження, які належать Конституційному суду. Це суперечить Конституції. І в такому випадку будь-хто, коли йому треба буде, це використається пізніше. Ще більш пізніше, немає значення. Хтось спеціально поставив президента в такі умови, що його можна буде в подальшому притягти до відповідальності. Я сумніваюся, що це він прийняв таке рішення сам. Це радники йому допомогли. З якою метою, це треба питати у них. Потрясающе. Є ще таке, як узурпація власті, да? Вот это вот об этом все. Ну, узурпація власті – це, розумієте, яка ситуація? Ми живемо в 21 столітті в Європі. Да, у нас є приклад Білорусі, де узурпація відбувалася. Те, там перед цим не було Майдану, не було війни і інших подій. Я думаю, що в такому варіанті узурпація власті в Україні не може бути. Народ уже не той. Хоч він зараз спокійно на це все дивиться, але в будь-який момент може відбутися вибух. Чого б дуже не хотілося. І мені дуже б не хотілося виконання сценарію «Слуги народу» фільму, де країна розвалилась на 27 кусків. Ну, це взагалі безглуздя повне. Тому що те, що відбулося далі, що за 2 роки шили, насправді так не відбувається. Це фільм. В реальності так не буде. Тому або хтось спеціально проводить свою спецоперацію, щоб досягти потрібного комусь результату, але це явно не президент України. А цікаво, хто, з цим треба розбиратися. Або хтось рішив, що закони і конституція нікому не писані, ми можемо робити, що хочеш. Це теж швидко закінчується. Тому що, на жаль, народ в країні живе все гірше, нікуди від цього не дінемося. Підстава коронавірус чи діяльність влади буде побачимо пізніше. Хоча боротьба з коронавірусом показує, що, мабуть, ми неправильно готувалися весь цей час. Те, що відбувається зараз в країні. Тому швидше ми прийдемо до висновку, що це не коронавірус винуватий, а діяльність органів державної влади. А фактично народ асоціює всю цю владу з одною людиною, з президентом Володимиром Олександровичем Зеленським. Юрій Григорійович, ви знаєте, коли вибори, мені дуже багато людей дзвонили з України з одним питанням на другому турі, за кого голосувати? Я відповідав так, якщо вам подобається те, що є, на даний час голосуйте за діючого президента, за Порошенка. Якщо вам не подобається, голосуйте за Володимира Олександровича Зеленського. Буде по-іншому, 100% буде по-іншому. Буде чи краще, чи гірше, ми побачимо пізніше. Оце ми бачимо зараз, що стається. На жаль, покращення я поки що не бачу. Мало, навіть раді скажу, світла що... в хідні тунелі я не бачу. Да, справедливости ради скажу, что непонятно, хуже ли, если честно, потому что вряд ли эти субстанции смешиваются, я скажу так. Но это по-своему, по-другому это точно. Юрий Григорьевич, нужно переходить к следующей теме. Это отстранение Тупицкого, но мы продолжим говорить обо всем этом, только немножко сфокусируемся на Тупицком и на Конституционном суде. Но перед этим я все-таки призываю, друзья, нажать кнопку лайк, нажать кнопку подписаться, зайти на страничку Юрия Севрука в Фейсбуке, подписаться на нее и общаться с Юрием Григорьевичем напрямую, потому что это всегда
максимально интересное удовольствие общаться с профессионалом настоящим лично. Да, Тупицкий. Так вот, правильно ли я понимаю, что Тупицкий может с легкостью оспорить вот это вот решение Владимира Александровича Зеленского в Верховном суде? Это правильно я понимаю или нет? Ви правильно розумієте, що він може оскаржити. З легкістю чи ні, це вже треба догадуватись. Оскаржити він має це право. Чи буде швидко розглянуте це питання і яке рішення прийме Верховний суд? Це вже питання. Чому? Ви ж пригадаєте, у нас зараз всі розказують, що треба, щоб відбулася судова реформа. Вона ще не почалася, але кожен суддя вже розуміє, дивлячись на те, як відбувалася реформа прокуратури, що нікого не цікавить, як ти працював, які у тебе результати. Головне, щоб ти гарно здав тести і був вірний новому керівнику. Твоя незалежність нікого не цікавить. Те, що ти сам будеш відповідати за своє рішення, теж ніхто не цікавить. Ти повинен робити те, що тобі каже керівник. Судова влада на це теж дивиться. Тому Тупицький, безумовно, зможе оскаржити рішення. Виходячи з Конституції України, президент не мав повноважень скасовувати такий указ, який видав ще Янукович. Порядок звільнення судді Конституційного суду встановлений Конституцією. В будь-якому іншому законі він не передбачений. Тому рішення Верховного суду, безумовно, проглядається. Визнати указ незаконним і скасувати його. Але скільки часу це займе? У нас деякі питання розглядаються по 3, 4, 5 і 6 років. В даному випадку, чи буде затримано найкоротший строк, щоб забезпечити діяльність Конституційного суду, чи ні? Я на це відповісти не можу. Тому рішення суперечить Конституції. Оскаржувати, я розумію, що і Тупицький, і інший, другий суддя будуть до Верховного суду. Як швидко розгляне Верховний суд, я не знаю. Це вже залежить від їх незалежності. Чи розуміють вони, що відбувається? На жаль, наприклад, пригадаємо вибори минулого року і оскарження їх конституційності в Конституційному суді, де Конституційний суд прийняв рішення, що можливо проводити. Тобто він тоді наступив на горло Конституції і погодився з цим. На даний момент те ж саме може зробити Верховний суд. Це приймати рішення суду, і це їх відповідальність, яке рішення вони приймуть. Побачимо. Час все розставить по своїм місцям. Юрій Григорій, але навіть якщо Верховний суд такого рішення не прийме, я думаю, що Тупицький піде далі. Ми входимо в Раду Європи, підпорядковуємося Європейському суду з прав людини. І в даному випадку є всі підстави і тоді звернутися. Юрій Григорій, я дозволю собі... У нас дуже багато науковців навколо президента, докторів наук, академіків. Вони там представляють за команду, займають великі посади. А подивишся на прийняті рішення, де удаєшся. Хто ж таке порадив? Який же стан науковий тої особи, яка запропонувала прийняти таке рішення? І для чого? Ось і все, якщо що я можу сказати. Якщо що це було зроблено спеціально, правда? Я вважаю, що таке можна було робити тільки спеціально. Юрій Григорьевич, позволю себе с вами не согласиться по поводу судебной реформы. Ну, насколько мне известно, почему-то мне так кажется, нам об этом рассказывали много лет, что в Верховном суде реформа как раз таки и прошла. Да, вона пройшла при минулому президенті, це так правда. Але у нас її намагалися вже змінити, тому що замість 200 суддів збиралися скоротити до 100. І що приймуть в кінцевому варіанті в Верховній Раді, я теж не знаю в даний момент. Що туди впишуть? Тобто, можливо, розгляд питання по Тупицькому і вплине, які рішення впишуть закон про судову реформу. Вона ж так дуже часто відбувається. Тому тут, на жаль, побачити наперед, що відбудеться, неможливо. Тому чи буде Верховний суд реформуватися заново, чи не буде, невідомо. Ну, я к Тупицкому достаточно, признаюсь вам, скептически отношусь, но, то есть, таким образом... А ви що думаєте? Я дуже теж гарно до нього відношуся. Конституційний суд теж дуже багато цікавих рішень приймає. Є такі. Затягує розгляд.
відмовляється дещо розглядати, де треба розглядати. У нас дуже багато питань в державі, які повинні вирішуватись. Тому що кожен день, коли їх не розглядають, тягне шкоду державі. Той же питання люстрації. У нас вже є рішення Європейського суду по окремим громадянам, а нема рішення Конституційного. Хоча це питання лежить. А чого вони тягнуть? Є якісь проблеми? Чи розуміють, що те, що їм кажуть прийняти, буде суперечити рішенню Європейського суду з прав людини? А прийняти своє законне рішення бояться. По-іншому я це пояснити не можу. А шкода ж державі кожен день від того, що Конституційний суд не приймає рішення, особи не будуть поновлятися, росте, тому що виплата за час вимушеного прогулу зростає. Щоденно. От у нас 1000 осіб щоденно отримують ще свою 1000 гривень заробітної плати. Тобто кожен день просрочки прийняття рішення – це ще 1 мільйон гривень збитків. Цікаво у нас ці органи працюють. Таке враження, що кожен сорівнується з тим, хто більше шкоди задасть державі своїми діями. Да, мабуть, це не я про Тупицького, що сумнівний на самом деле персонаж. Но таким образом, як ви вважаєте, ваше личное мнение, он получает какую-то индульгенцию, что ли, в дальнейшем, вот именно выходя из этой ситуации таким образом? Яку індульгенцію? Ну, для того, щоб розуміти, який Тупицький, треба було б дочекатися, як буде розслідувано те кримінальне провадження, яке проти нього внесли в єдиний реєстр, і вже двічі продовжували строк відсторонення від посади, але щось не видно результатів. Я так розумію, що коли його вже озвучили, треба було вносити підозру пану Тупицькому і найшвидше направляти його до суду, якщо там є докази. А якщо на протязі 2 місяців цього не зроблено, то, мабуть, там якісь такі докази дуже цікаві, які не дозволяють зробити висновок про можливість направлення кримінального провадження до суду. Для чого було тоді спішити? Назбирайте все. Підготуйте до того, щоб можна було викликати, повідомити про підозру, допитати, і спрямувати кримінальне провадження до суду. Ні. У нас знову якась піар-акція більше, ніж результативне розслідування. Ось і все. У мене до Тупицького. Я юрист, прокурор. У нас є принцип презумпції невинуватості. Жодна особа вважається невинуватою, поки це не буде стверджено обвинувальним вироком суду. У нас нема жодного обвинувального вироку суду проти Тупицького. У нас взагалі нема справи, що розглядається в суді проти Тупицького. Крім його скарг на відсторонення від посади. Тому на даний момент Тупицький абсолютно звичайний громадянин України, який не притягувався до кримінальної відповідальності, і до нього будь-яких претензій від держави України немає. У нас все перевернулося. Спочатку доведіть, що особа винувата, потім звільняйте. Якщо це так. А якщо не можете довести, не звільняйте. А все інше – це піар. Чорний піар, за який доведеться платити кожному, хто сплачує податки в бюджет України. А суми там, останнє рішення по відновленню на посади звільнено під час реформи Рябошапки – 3,5 мільйона гривень. Одному. А у нас більше 1200 позовів, кожного дня зростає їх кількість. Скільки на кінець вийде? І по люстрації вже більше 2 мільярдів. А кожного дня зростає. І ніхто відповідальність за це не несе. Цікава ситуація. Юрій Григорович, третя тема. Переходимо к третьому блоку. Це отчет Ірини Венедіктової, генерального прокурора України, Верховної Ради України. Ну, наскільки мені відомо, ви не раз участвовали в такому мероприятии. Ви і исполняли. Я сам не приймав, готував документи для... Да, готовили. Я об этом и говорю. Хочу с вами это обсудить, но перед тем, как мы перейдем, друзья, Facebook-страница Юрия Сиврука. Заходите обязательно, подписывайтесь, общайтесь напрямую с Юрием Григорьевичем. Прямо сейчас поставьте лайк, нажмите кнопку подписаться. Нам важна, друзья, ваша поддержка. Так вот, отчет Ирины Венедиктовой. Юрий Григорьевич, как вам? Что думаете об этом? Что вообще думаете об отчете, о работе Генеральной прокуратуры вот как раз в контексте всего нашего сегодняшнего разговора, что мы обсуждали? Звіт відбувся. Те, що я думаю. Дуже
цікаві були цифри наведені, інформація. Почну з того, що Ірина Валентинівна озвучила, що реформа прокуратури завершена, тому що атестація окружних прокуратур закінчена, і вже всі почали працювати, вони створені. На мою думку, вона помиляється. У нас станом на 1 березня в судах було понад 1000 позовів прокурорів на поновлення на посадах. 372 вже задоволені. 76 набули чинності, по яким треба сплатити 94 мільйони. Останнє рішення, яке набуло чинності по одному, вже 3,5 мільйона треба сплатити. І кожного дня ця сума росте. Зараз пішли масово позови від окружних прокуратур, там, де недавно були звільнені працівники. Тобто, яка кількість їх буде на кінець, я не знаю. Якщо було 11 тисяч прокурорів, лишилося 7, то близько 4 тисяч позовів. Якщо суми відшкодування будуть такі самі, то це виліться в 4 мільярди гривень. Тому реформа завершиться тоді, коли останнє позов буде розглянуто, останнє судове рішення набуде чинності і остання копійка буде сплачена з бюджету. Тоді можна буде підвести підсумки цієї реформи. Це щодо зі сторони, як вона проводилась. А щодо результатів роботи, ми найшвидше побачимо, тому що у нас є прокуратури окружні, де залишилась третина складу. Сьогодні генеральний прокурор озвучив, що вже буде оголошуватись новий набір, де ми наберемо кращих, 540 посад, наскільки я пам'ятаю, і все буде добре. Ну, оскільки цей набір не відбудеться за тиждень-два, то це займе декілька місяців. А прокуратурам треба працювати, в суди поки що ходить нема кому. А після того не факт, що буде стільки бажаючих, бо конкурси проводять вже з 2015 року. Кожен раз обіцяють дуже гарні умови. Через півгода року власть міняється, не обов'язково президент генеральний, і все починається заново. І осіб, які прийшли вчитися в Академію прокуратури, звільняють без призначення в прокуратуру, і вони починаються спочатку. Так уже було тричі. Тому дуже багато бажаючих, які підуть на такі умови, що вас через рік можуть погнати на атестацію, розказати, що ви порушуєте все, що можна, залишається з кожним разом все менше і менше. Треба міняти відношення спочатку до прокуратури. Не звинувачити її в усьому, що відбувається, а об'єктивно розібратися в усіх питаннях. Щодо звіту. Друге, що заявила Ірина Валентинівна, що реформа прокуратури починалася через те, що є повна недовіра до органів прокуратури була. І, як приклад, приводився дослідження Центру Розумкова за лютий 2019 року, який був покладений як підстава для прийняття закону про першочергові заходи реформування. Там був дійсно невеликий рівень довіри. Пройшло півтора роки, пройшла атестація. Мабуть, рівень довіри зріс дуже суттєво, я так розумію. Тому що в березні Центр Розумкова чергово опублікував свої дані довіри до правоохоронних органів. Дуже цікаві. Так от, якщо порівняти ті, що були в лютому 2019 року, то загальний рівень довіри на довіри до органів прокуратури був мінус 53,7%. А зараз мінус 53,4%. Тобто різниця 0,3% в межах статистичної похибки. А для чого ми тоді витратили вже 200 мільйонів гривень, враховуючи допомогу іноземних інстанцій на 6 мільйонів доларів, з які Рябошапка підписав? Плюс виплатили вже 94 мільйона по позовам, які задоволені судами, і далі будемо платити. Плюс витратили кошти на тести і все інше, для того, щоб рівень довіри до органів прокуратури залишився на тому самому рівні? Чи просто той, хто починав цю реформу, переслідував іншу мету? Не покращити прокуратуру, а зайняти всі адміністративні посади потрібними людьми. І це прямо було виписано в законі, який був прийнятий 19 вересня 2019 року. Там було написано, що всі йдуть на атестацію, крім тих, хто буде призначений на адміністративні посади. І багато хто на адміністративні посади, тобто на керівні посади в прокуратурі, були призначені без проходження будь-якої атестації. Результати бачимо. То у нас перший день прокурора Тернопільський, наскільки я пам'ятаю, в області, він устраює п'янку і потім погрожує підлеглим, як він їх буде примушувати працювати. На даний момент звільнений. Зараз колективний лист прокуратури Чернівецької області щодо свого керівника, яка також призначена без атестації, що вона творить в області. Це результати призначення отаких людей
без проходження будь-якої атестації, те, що вказує, що ніякої реформи не відбулося. Що це був повід поміняти всіх керівників на потрібних людей. Але потрібні люди не вміють працювати в більшості випадків. Вони вміють виконувати накази, а тому далі починається перекладання відповідальності на підлеглих, примушування їх робити незрозуміло що. Ті, хто мають юридичну освіту, прокурори не хочуть цього робити, відбуваються конфлікти. От до чого призвело це реформування. Не було ніякої реформи, покращення органів прокуратури не відбулося, і результатів немає. Щодо подальшого звіту Ірини Валентинівни. Вона там дуже цікаві цифри наводила по направлених до суду справах, по організованій злочинності, по відшкодуванню збитків. Я спеціально після цього виписав їх і зайшов на сайт Офісу Генерального прокурора і спробував порівняти. З цифрами за 2020 рік вони не співпадають. Тобто вибраний якийсь період часу, який фактично не можна перевірити. І куди вставлені дуже гарні цифри, які потрібні. Так відбувалося постійно в прокуратурі, коли реальні результати роботи свідчать про погіршення ситуації. Вибирається якийсь невизначений період часу, наприклад, жовтня по лютий, бо цифри в ці 4 місяці більш-менш краще, і визначається, що все покращилось. Я сам був свідком такого, як раніше відбувалося, такий лист про позитивний досвід, колись прийшов в прокуратуру, про позитивний досвід роботи Києва по відшкодуванню збитків, не збитків, а податків. Дуже цікавий лист було написано, всі приклади по тому району, який я очолював, а всі цифри по статистиці були ліпові, не відповідали дійсності. В результаті мене позбавили премії, а 4 осіб нагородили за дуже гарну проведену роботу. Так оцей звіт теж саме. Коли все, що треба, ми виписуємо, як хочеться, а не відповідає дійсності статистичній інформації. Тому дуже цікаво, хто такий звіт підготував і підсунув генерального прокурора. Це робилось для прикрашення просто, чи це скрити ті недоліки, які є в органах прокуратури. Ну і щодо роботи Генеральної прокуратури, ви спитали. Я вважаю, що це така дуже цікава бюрократична структура, яка з 2001 року почала знищувати сама себе, розростаючись. У 2001 році в Генеральній прокуратурі працювало всього 540 працівників. Із них 360 було прокурори і слідчі. На момент початку реформи в січні 2014 року там працювало вже 1762 чоловіка. Три рази більше. У нас пройшло вже 7 років реформи майже. Відбулося 2 скорочення. Купа перепризначень і так далі. Тобто повинно ж було щось змінитися. На даний момент, виходячи з тої інформації, що у мене є, в минулому році затверджена штатна структура, кількість працівників генеральної складає 1632. Тобто зменшилось буквально там на декілька десятків. А у нас що? А при цьому зменшення рівня злочинності відбулося, як каже Ірина Валентинівна, суттєво. Повноваження генеральної зменшилось дуже сильно. Щезло слідство повністю. Ще загальний нагляд, представництво дуже обмежене. Тобто у нас зараз кількість прокурорів 5 разів перевищує те, що було в 2001 році, при зменшенні повноважень у 3 рази. Це як? А я це пояснюю тільки одним. Усіх знайомих родичів і знайомих-знайомих треба призначити на керівні посади. Тому так буде відбуватися. Мало того, у нас продовжується практика відкомандирування з місцевих прокуратур до регіональних і далі до генеральних. Тобто нема кому працювати в генеральній, навіть при такій чисельності. Багато дуже вакансій, мабуть, і багато великих спеціалістів понабирали за останні конкурси, що треба відкомандировувати з районних і регіональних прокуратур, щоб вони виконували роботу за цих відібраних по конкурсах і без конкурсів суперпрацівників генерального. А коли поспілкуєшся з працівниками прокуратури кружних, одне питання, де коли вони вже працювати навчаться? А то не видумували ватсапи, вайбери, завдання шлють, як із рога і забілля. А всі ці інформації можна взяти з ЄРДР і інших джерел статистичної інформації в самій генеральній. Тільки роблять, що відволікають від роботи.
Я був заступником керівника останні роки групи, яка розробляла оцінку прокурорів, і ми проводили анкетування прокурорів, їздили по містах. Так от 60% робочого часу прокурори витрачають на надання відповідей вищестоящій прокуратурі на їхні завдання. Для того, щоб такого не було, треба змінити сам підхід роботи в Генеральній прокуратурі і її структуру. Зменшити її треба. Тому що кожен відділ, який існує в Генеральній, буде намагатися показати свою роботу. А для цього йому треба направити на місця завдання, для того, щоб показати, як вони відслідковують ситуацію. А виконувати, якщо цих відділів 5-6, всі ці 5-6 завдань буде в окружній прокуратурі, один працівник. І дуже буде радіти, що йому приходить щомісяця 5-6-7-8 завдань, які треба виконувати. Ще по Вайберу, Телеграму і другим месенджерам, які вже ніким не обліковуються. Тому в органах прокуратури не змінилось нічого. Незалежність прокурора щезла, тому що вони в повній залежності на час інтестування були від свого керівництва, яке дуже часто призначалось не через атестацію. Зміни до законодавства не були своєчасно внесені, вони зараз тільки готуються. Вона, Ірина Валентинівна, озвучила це з трибуни, що ми поміняємо КПК, ми розмежуємо повноваження слідчого прокурора, приведемо до Конституції. Це потрібно було робити ще в вересні 2019 року. Але і тут виникає питання. Вона також казала, що ми змінимо порядок реєстрації заяви повідомлень, тепер будуть реєструватися тільки заяви, які дійсно повідомляють про вчинення правопорушення. Це оціночний фактор. Ми передаємо працівникам поліції право реєструвати чи ні. Я в 2008 році провів дослідження і встановив, що в Німеччині реєструється 600 злочинів на 100 тисяч населення, у Польщі 300. В Білорусі 90, в Росії 60, в Україні 30. Так ми до того йдемо. У нас на даний час вже десь 60% злочинів не реєструють ці правопорушень. В більшості випадків громадяни просто вже не йдуть до правоохоронних органів, бо це пуста трата часу. Уже у нас дуже багато випадків, коли самосудом займаються. І ніхто на це уваги не звертає. А ми й далі продовжимо ту ж ланку гнуть. Дуже загружені у нас правоохоронні органи, тому давайте дамо їм право самим визначати, що реєструвати, що ні. Ну, цікава дуже позиція. Так куди ми йдемо? Ми знову ганяємося за якимись цифрами. Ми не організовуємо роботу, не розбираємося з проблемою і не всуваємо її. А ми створюємо нові. Все наше реформування зводиться до створення нових проблем. Тому і звіт Ірини Валентинівни дуже цікавий ні про що. Якщо розібратися з реформою, вона тільки спричинила величезну шкоду державі і самим органам прокуратури. Це перше. Якщо глянути цифри, перевірити їх неможливо, тому що вони не відповідають офіційній статистичній інформації. І третє, те, що пропонується далі вжити заходів до покращення роботи, воно теж не надасть результатів. Тому що перше, це я вже озвучив, а друге, ми тепер стажистів повертаємо в прокуратуру. Відмовились від цієї практики ще в 2015 році. В 14-му, коли прийняли новий закон у прокуратурі. До цього вона існувала. Відмовились, сказали, що ніде в світі такого немає. Це дійсно. Прокурор повинен бути досвідченою людиною, яка розуміє життєві обставини і не буде ганятися за циферкою статистичного показника, а розбереться в ситуації і прийме законне рішення. Тоді це прокурор, якого поважають. Але на даний час в результаті реформування у нас стільки вакансій, що їх не заповнити ніяким чином. Тому давайте будемо 5 студентів набирати. Давайте повернемося до законодавства Радянського Союзу тоді. Там теж набирали, поступово вони проходили навчання, стажування так зване, наставництво над ними було. Вони самі не підписували жодного документу прокурора, бо все підписував керівник прокуратури. Вони готували, по суті, проєкт. То це можна було робити. А зараз кожен, хто приходить в прокуратуру і стає процесуальним керівником у кримінальному провадженні, бере на себе повну відповідальність з першого дня. І от у нас студент прийшов, йому сразу 5-10 справ навалили, а через місяць уже 1000. Чи 100. Яка різниця? І як хоч так і випливає. А вчити тебе ніхто не буде, тому що ти навчання пройдеш в тренінговому центрі тиждень, бо там нема кому проводити. Бо ми таку цікаву структуру створили, що вона буде залучати тренерів, які самі не вміють нічого робити, але дуже сильно вміють розповідати, як це робиться. Або будемо відривати від прокурорів від роботи, щоб вони вчили, ті, коли невідомо. А потім кинемо його, і хай сам випливає, хоче, з тим керівником прокуратури, якого, враховуючи, що зараз тільки третина є працюючих, і якщо не зможуть набрати до того часу нових, то
получить 60% стажистів, яких йому доведеться вчити особисто. Тобто ми перетворюємо прокуратуру на дитячий садок, якому будемо когось вчити при цьому. Тому дуже цікаві законопроекти, які нічого не дадуть. Ви ожидаєте реакцію, или вот какова должна была бы быть реакция на отчет Ирины Венедиктовой? От кого вы ее ожидаете? От парламентского комитета, от просто депутата Верховной Рады, от президента? Кто должен вмешаться тих, по вашему в эту ситуацию? Разобраться с тем, что говорит Ирина Валентиновна. Никто, на жаль, цього не зробив. У нас відбулася реформа, ми її всі підтримуємо. Для того, щоб відбулася вона чи ні, треба народ спитати, який ходить в прокуратуру, який ходить в поліцію і подає заяву. От вони її розкажуть, відбулася реформа чи ні. І зниження у нас кримінальних правопорушень кількості чи ні. Чи просто ніхто не може примусити поліцію зареєструвати заяву і повідомлення про правопорушення. І так само в прокуратурі. Тобто реформа оцінюється трошки по-іншому. А цифри? Цифри можна намалювати будь-які. Гарні. Я пам'ятаю, Луценко виходив і казав, за 3 роки ми більше справ направили по корупції, ніж за всі попередні етапи. Зараз виходить Ірина Валентинівна і каже, за рік ми більше всіх, як там, за все життя. Ну, неправда це. Не можна говорити тим, хто цього не знає. Це не відповідає дійсності. То давайте ми перестанемо розповідати про те, чого нема, про свої досягнення. І зосередимось на вирішенні проблем. А взагалі не буде Верховна Рада, не буде комітет Верховної Ради ніяких рішень приймати. Бо для цього їм доведеться визнати, що були помилки при реформуванні. Їх треба усувати. Тому порушення закону будуть продовжувати, суди будуть поновлювати прокурорів на посадах, держава буде за це платити гроші. По люстрації в кінцевому випадку Європейський суд плюне і прийме кінцеве рішення, яке зобов'яже Україну поновити всіх і виплатити всім. Це будуть мільярдні суми. І по реформуванню прокуратури, і по люстрації. У нас взагалі в 2015 році, коли почалось реформування, я, спілкуючись з європейцями, завжди казав, ну є ж досвід Сербії. Там звільнили Слободана Мілошевича. Потім сказали, всі прокурори і судді при Слободані Мілошевичі були погані, ми їх всіх забираємо, кількість суддів і прокурорів зменшуємо в рази, набираємо нових чесних, і все буде добре. Старі судді і прокурори пішли до судів, хто не погодився з таким рішенням. Всі поновились на посадах. В результаті після реформи кількість суддів і прокурорів збільшилась, ніж та, що була в часи Слободана Мілошевича. Все це закінчилось, все добре. Тобто таких шлях уже проходили в інших країнах. Нам не треба було наступати на свої граблі. Треба подивитися, що відбулося в інших країнах. Ні. І взагалі у нас реформа будь-яких правоохоронних органів нагадує шлях по колу. Спочатку була пряма в 2015 році, потім прийшов Юрій Віталійович, пішли по колу. Зупинили органи самоврядування, дали право призначати своїх людей, потім створили підпорядковані органи самоврядування, трохи покривали. Прийшла нова влада, каже, Юрій Віталійович був поганий, вся реформа була погана, давайте по-новому зробимо. І пішли по колу, тільки в іншу сторону. Зупинили органи самоврядування, опять стали всіх набирати, кого треба, куди треба. Зараз кажуть, треба відновлювати кваліфікаційно-дисциплінарну комісію, відновлювати старий порядок, продовжувати працювати. Тобто коло закінчилось чи що? Знову підемо по прямій? Сумніваюся. Тобто реформування відбувається не для покращення будь-якої роботи, а для досягнення якихось цілей незрозумілих для яких. Але вони не досягаються таким чином. І все-таки хтось має прийняти якесь рішення. А хто? Народ повинен прийняти. Голосуючи на виборах, він повинен прийняти рішення. Його задовільняє та система, що він не може прийти в поліцію і подати заяву про вчинення щодо нього кримінального правопорушення. Або якщо і може, то її ніхто не розслідує і не займається. Правильно ли я вас розумію? Тобто, ждемо 3 роки. Ждемо 3 роки і, можливо, потім щось будемо робити з правосуддям в країні. Ви пропонуєте інший шлях? У нас вже було. 2 революції. Результат поки не дається. Все повинно бути в правовому полі. Але той, хто бере на себе відповідальність за державу, а всі, хто обирається в депутати, в президенти, то намагається очолити, стати керівниками правоохоронних органів, повинні розуміти, що це не висота, це велика тяжкість відповідальності, яку треба на собі нести. І відповідати потім за все, що відбувається. На жаль, у нас цього нема.
нас всі йдуть до влади, бо ух, це висота, її треба досягти. Та ні. Треба з неї потім не скатитися. І не скатити за собою всю державу. Коли це почнуть розуміти то, хто туди йде, то у нас це стане краще. Поки що цього не відбувається. На жаль. Да, ну, можливо, коли... стараться. Да. Да. Друзья, это было личное мнение, наверное, одного из самых опытных прокуроров Украины, Юрия Григорьевича Северука, первого заместителя генерального прокурора, исполняющего обязанности генерального прокурора Украины много лет. Юрий Григорьевич, всегда интересно выслушивать ваше профессиональное и личное мнение. Вам спасибо большое, что помогли разобраться в целом ряде вопросов. Давно мы вас не видели в эфире. Надеюсь, очень скоро вас увидим вновь. Друзья, призываю вас зайти на страничку Юрия Григорьевича Северука на Фейсбуке, подписаться и общаться с ним напрямую. Прямо сейчас поставить лайк, нажать кнопку подписаться. Помните, нам важна ваша поддержка. Юрий Григорьевич, вам большое спасибо. Ну и до скорой встречи. Надеюсь, это случится. И вам дякую за возможность выговориться. И до скорой встречи. Дякую. Увидимся. Пока. Побачимо.